Привіт, ти на моєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про фінанси та саморозвиток. Отже, перші два відео були присвячені тому, як та скільки почати відкладати, де брати кошти. Також ми говорили про те, відповідно, як ці кошти зберігти, та де їх брати відповідно із свого заробітку, для того, щоб накопичувати їх. Тобто, ми поговорили про бюджет. Тобто контроль доходів, витрат та відповідно відображення тих сум, які ми готові щомісяця відкладати. Отже, як ти розумієш, просто відкладаючи кошти, ми стаємо насправді при цьому бідними, тому що є певний рівень інфляції в державі. І треба розуміти, що людина по своїй діяльності у нас старіє. Вона є смертною істотою, тому їй необхідно подумати про забезпечення свого все ж таки життя в літньому віці, да, щоб бути наскільки це можливо незалежною. Тому для цього людині необхідно знайти ті інструменти, які будуть працювати саме для неї, для її родини, а саме почати інвестувати кошти таким чином. Щоб вони почали приносити прибуток. Тобто, необхідно розуміти, що не ми працюємо для грошей все життя, а ми попрацювали, заробили, з розумом інвесту, інвестуємо свої залишки. Так? І після цього наші кошти починають працювати на нас. Тобто, гроші, як кажуть, Євреї гроші починають робити гроші. Тому, відповідно, не будемо затягувати це відео. Це відео присвячене, ще раз повторюсь, тому, щоб подумати про свою безбідну да, і в міру, забезпечену старість, щоб нічого не потребувати, так? і е, жити, відповідно, свої роки щасливо. І з іншого боку, це відео про те, що ваші гроші мають почати працювати. Я не буду зупинятись у цьому відео на інструментарії. Інструментів дуже багато. Це депозити, облігації, акції, не знаю, криптовалюта, вибір завжди за вами і ви обираєте. Але необхідно розуміти, що ви маєте вибирати те, що є найбільш. Прибутковим для вас і має менший ризик. Менше ризику означає, що ви не втратите основну суму. Тобто, коли ви інвестуєте, ви інвестуєте певну частину, яку ви насправді десь свідомо готові втратити. І від цього ви не постраждаєте. Тобто, коли у вас є такий підхід, то він частково правильний. Тому що у вас буде ще збережена інша частина. Основної суми. Якщо виходите з цього, то це буде правильний підхід в інвестуванні. А якщо ви, наприклад, зібрали певну енну суму і вона буде становити там 100% ваших наявних коштів, вашого капіталу, ви її просто так всі десь інвестуєте в якийсь ризикований проєкт, то ви відповідно тоді втрачаєте все. Ризик досить великий. Тому необхідно інвестувати невеликими сумами дивитись, як це працює, і аналізувати різні інструменти. Безумовно, для початку необхідно розумітися, зрозуміти, що за інструмент, чи він вам підходить, чи можете ви в ньому розібратись. Тобто, просто так іти на Авось, на амбразуру, це, на жаль, нічого хорошого не дасть. Тому обов'язково постійно протягом всього життя треба навчатись, працювати з фінансами, все це вдосконалювати. Отже, підведемо підсумок. Це третє відео. Ми підсумовуємо всі наші оці перше, друге відео, да, які ми випускали. І відповідно підведемо зараз такий маленький підсумок. Отже, по-перше, ми маємо мати певне джерело доходу, тобто будь-яке ремесло, робота тощо, що нам приносить кошти. Друге, маємо навчитися відкладати кошти, тобто почати платити собі. Хоча б 10% від суми. Ці кошти ми ні в якому разі не витрачаємо на якісь дрібниці. Якщо ми щось плануємо, якісь витрати, то для цього має бути окремий фонд, з якого ми там беремо певний ліміт коштів на те, що нам необхідно. Будинки, квартири і таке інше. Наступне відповідно. Ми формуємо свій бюджет. Доходи, витрати і накопичення. Обов'язково звертаємо увагу на те, що мають бути також багато цільові елементи. Да? Наприклад, ви вказуєте свої цілі. Наприклад, хочу будинок, да? і ви вказуєте орієнтовно, там, яка сума вам для цього необхідна. Тобто такі цілі, які вас будуть мотивувати, автівка чи ще щось. Звертаю на це увагу. Далі що ви робите? Далі ви по бюджету спочатку плануєте його. А потім, відповідно, вносите актуальні суми. Тобто, це буде виглядати колонка доходів, те, що планується, колонка доходів реально за місяць або за квартал, наприклад. Далі колонка витрат, те, що ви плануєте, і те, що ви очікуєте. І колонка накопичень, скільки ви маєте, скільки планується, відповідно, скільки ви, відповідно, туди ще додали яку суму. Тобто, звертаю на це увагу. Також звертаю увагу на те, що ви маєте зрозуміти, що ваші кошти мають працювати на вас. Просто хранити кошти під матрасом, на жаль, це так не працює. Вони знецінюються. Тобто вони з часом просто стануть якимись папірцями, скажімо так. І відповідно, уже останній етап, який має бути також основою. Це те, що ви постійно маєте думати про своє забезпечене майбутнє, тобто про старість. Людина стає фізично слабшою, і людині необхідно, скажімо так, іти до того, щоб бути забезпеченою і не потребувати підтримки будь-кого іншого, да, там. Ну, окрім там власних дітей-онуків. Тобто, щоб не бути тягарем, навпаки, мати своє безбідне, або хоча б забезпечене, так? Життя. Тому вибір за вами. Отже, цикл із цих трьох відео буде завершено. Прошу під даним відео е написати, що вам подобається в цих відео, або навпаки, що не подобається. Прошу звернути на це увагу. Е відео будуть і надалі створюватися такій же самій системі. Тобто, те, що я записую, я його не обрізаю. Ці відео, так. Тобто є аудіозапис. І відповідно, якщо вам подобається, ви слухаєте, аналізуєте щось виписуєте для себе. Моя задача не дати вам всю готову інформацію. Моя задача, щоб ви прослухали. Можливо, прослухали 2-3 рази, та відео. Проаналізували, взяли ті інструменти, які вам підходять. Можливо, пошукали ще де-інде. На інших сайтах, YouTube каналах інформацію з того чи іншого питання. Наприклад, бюджет. Ага, Що це таке? Як він формується? Будь ласка, тобто вибір за вами. Моя задача, щоб мій глядач, щоб він, можливо, ставив питання собі в першу чергу. Мені якісь питання, якщо якісь теми цікаві, так? І, відповідно, щоб ці теми можна було розглянути, розвинути надалі, так? Але за умови, що мій глядач. Йому це цікаво, і він самостійно шукає ще додаткову інформацію. Прошу звернути на це увагу. Тобто, так як це буде в університетах, що вам дають все готове і думати про цьому не потрібно, на жаль, в житті так не працює. Ви постійно маєте це перевіряти на власному досвіді, ставити свої цілі, і відповідно до них рухатись. Робити помилки на них учитись, інакше по життю це не працює. Насправді, життя це найліпший вчитель.